Пожалуйста, врубить мне два чизбургера и одну шаверму среднюю. Шаверму? Да, да. Можно булочечка трошечки майонеза и трошечки горчички. Хорошо, будьте очікуєте, бажаєте каву, чай? А можна взагалі у вас каву замовити, тільки поспіхно? Можна, ще можна з лактозним молочком, якщо бажаєте. О, дякую, без лактозу мені... Ні, без лактозу, будь ласка. 10 хвилин очікуємо. Добре, я тут погуляю по базару. Хорошо, активно поширюють відео, де вони жбурляють матрьошкою по монументу батьківщини матері і знищують тризуб. Ось це відео. Главное, рука такая, видите, как будто какой-то сатаны. Видели, какие пальцы? Але довго чекати не прийшлось. І українці викатили гідну відповідачку. Вот реальный человек. Все будет Украина. Ла-ла-ла-ла-ла.